На 10-му засіданні, яке вперше пройшло в онлайн-трансляції, громадська рада при виконавчому комітеті розглянула ряд важливих питань життєдіяльності міста. Як відомо, реформування медичної галузі в Україні розпочалось 1 січня поточного року, а вже з 2 квітня стартувала приписна кампанія, тобто вибір свого сімейного лікаря. 2 квітня в Україні ця кампанія приписна, як її ще називають, розпочата, але кінцевого терміну в неї немає. Тобто спішити буквально сьогоднішню чи завтрашню, чи за квітень місяць до сімейного лікаря оформити цю декларацію просто не потрібно. Тоді, коли ми закінчимо цю всю процедуру і коли ми будемо готові укладати декларації, а це буде в 2-му півріччі цього року, ми вас всіх знайдемо. Це перш за все наш інтерес. Ну і ваш однозначно всіх мешканців в тому ж числі. Громадська рада затвердила список ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Прилучан, які 26 квітня, в день Чорнобильської трагедії, будуть нагороджені відзнакою міського голови за заслуги. Також цього дня громадська рада виявила ініціативу долучитися до місячника по благоустрою та санітарної очистки міста. Я пропоную взяти парк Шевченка, який ми можемо осягнути, і взяти і долучитися до того, щоб прибрати наше рідне місто. Обраний об'єкт будуть прибирати вже наступного вівторка. Серед основного обговорили питання з ініційовані громадською організацією «Патріот Прилуки». Прошу від вас, від громади міста, підтримати депутатів у цьому питанні у вислові недовіри по роботі пану Ященку. Можна ж оголосити конкурс на посаду, ну невже в Прилуках немає достойної людини, яка зможе навести тут порядок з цими дорогами? Ну я не вірю в це, я не вірю, що пан Ященко є незамінимою людиною. Усі бажаючі висловили свої думки з цього приводу. Зрештою, більшістю голосів громадська рада утрималась від пропозиції підтримати думку щодо оголошення недовіри начальнику управління капітального будівництва. До цього дуже треба обґрунтовано підходити. Завтра знімемо Ященка, це нічого не стоїть, депутатам проголосували, да, все, далі що? Далі тендера, далі ВО приходить, який взагалі не має ніякого, може не нести ніякої відповідальності. Принципову позицію члени громадської ради зайняли в питанні щодо критики роботи керівництва міста. Мітингуючі принесли лист із, якби, від громади та деяких депутатів, які підписали лист про недовіру міському голові Попенко та секретарю Шамраю. Цей лист вони будуть виносити на сесію міської ради. Прошу громадську раду проголосувати, все-таки ми громада, за те, чи підтримуємо ми це звернення про недовіру голові та секретарю міської ради, чи не підтримуємо. З цього приводу члени громадської ради висловили такі думки. Міський голова – виборна посада, шановні. Взагалі, о чому речі, ізвиняюсь, казав один. О чому речі? Вибрали? Вибрали людину. У неї з юридичної точки зору, як на мене, з юридичної точки зору є якісь там СБУ чи МВД? Якісь, ніяких кримінальних є, немає, кримінальні нічого провадження немає. Є, немає. Юридична проволока є якась? Це виборна посада. За кого голосували? Голоса віддавала громада за неї? Віддавала. Так це давайте поставимо завтра ще одного, послезавтра ще одного. Просто комусь хочеться хаосу в Прилуках вести. Наші мешканці зараз ініціюють, ну, скажем, звернення чи до депутатів, чи ще до когось в захист міського голови. Тому що люди більшістю обрали цю людину, і якщо вона і не влаштовує наших громадян, вони скажуть своє слово на виборах. Але ж єдина громадська організація виказує так свою активну, я б сказала, безпідставну і грубо свою позицію. Немає права. У мене пропозиція така. Не підтримати пропозицію мітингувальників. І виразити свій протест проти того, що купка людей, які мають свої мерканційні шкурні інтереси, вирішують за нас громада, яка набагато більше, ніж це. Шановні члени громадської ради, я теж підтримую всіх попередніх виступаючих. Є закон про вибори, є правова держава в нас, я думаю, вона є і має бути. І все інше не має бути ніяких інших чинників. Перш за все,
громада проголосувала, місто, Пернук і все. Своїми виступами і голосами громадська рада вкотре висловила підтримку і довіру керівництву Прилук. З приводу організаційних моментів відзначення 8 та 9 травня, а також Миколиного ярмарку, за думкою громадської ради звернулася заступник міського голови Тетяна Фесенко. Після нетривалих дискусій вирішили дні 8 та 9 травня провести у звичному форматі, а до Миколиного ярмарку долучити якомога більше громадських організацій.